Сергія Скворцова звинувачують у незаконній розвідувальній діяльності. Ця стаття трохи м'якша за шпигунство. Але йдеться про розвідку не лише проти Швеції, але й проти Сполучених Штатів, що охоплює період 10 років. Прокуратура вважає, що Скворцов був частиною глобальної російської системи, яка незаконно збирає технології ще з радянських часів. Чоловік перебуває під вартою з листопада минулого року, після того, як на світанку в його розкішному особняку провели раптовий обшук. Тоді у дворі будинку приземлилися два гелікоптери зі спецназівцями. Вони вилучили мобільні телефони, комп'ютери, жорсткі диски та картки пам'яті, а також бухгалтерські документи та виписки з транзакціями. Серед найцікавіших доказів – електронні листи від Міністерства оборони Росії. Сам Скворцов має подвійне громадянство Росії та Швеції. До Стокгольма він переїхав з дружиною у 90-х, має кілька експортно-імпортних компаній, які займалися судновим та авіаційним обладнанням, а також IT-послугами. І за інформацією слідства, Скворцов використовував свої компанії для обходу міжнародних санкцій проти Росії. Доправляв до Москви електронні пристрої, технології, які були недоступними для РФ на відкритому ринку через експортні заборони. Варто лише поглянути на поле бою в Україні, щоб побачити, що в цьому є реальна потреба російського військово-промислового комплексу. Тож це також одна складова, яка, звичайно, дозволяє досить легко зрозуміти, що це дуже серйозний злочин. За матеріалами офіційного розслідування, журналісти організації «Bellingcat» знайшли у Скворцових квартиру в Москві в зовсім непростій будівлі. Їхніми сусідами є генерал-майор головного управління розвідки РФ Аверьянов, а також співробітник ГРУ Денис Сергєєв. Його підозрюють в отруєнні Сергія Скрипаля у Великій Британії. Слід ГРУ знайшли і в бізнесі Скворцова. Протягом кількох років одну з його компаній контролював відставний полковник. За словами адвоката чоловіка, він не вважає себе винним. Суд над ним триватиме майже місяць, а деякі засідання через чутливу безпекову інформацію будуть проводитися за зачиненими дверима. Якщо його визнають винним, Скворцову загрожує 4 роки в'язниці. Лише кілька місяців тому у Швеції закінчився суд над іншими російськими шпигунами. Колишнім агентом найтаємнішої розвідувальної служби Швеції Пейманом Кія та його братом. Пейман отримав довічне ув'язнення, його молодший брат майже 10 років за ґратами. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.